У Міністерства оборони Сполучених Штатів немає доказів того, що американська зброя, передана Україні, потрапила не в ті руки. Про це повідомив представник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер. Дулі. Просто нагло обманули. На сьогодні немає жодних достовірних доказів потрапляння не в ті руки передової конвенційної зброї, яку Сполучені Штати передали Україні, сказав він. Крім того, генерал Райдер повідомив, що Росія увесь час намагається поширити дезінформацію про те, що українці розпродають американську зброю. Факт полягає в тому, що ми спостерігали за тим, як Збройні Сили України використовують це озброєння на полі бою. І ми бачимо, що вони використовують його надзвичайно ефективно, підкреслив Райдер. Насправді ці дебати стали останніми напередодні перших партійних виборів. І дійсно участь у них взяли лише два кандидати, які кваліфікувалися. Дональд Трамп, безумовно, вже традиційно участі у таких дебатах не бере. От Нікі Гейлі і Рон Десантіс – це фактично була остання можливість для них представити себе як ефективну альтернативу чинному лідеру партійних перегонів Дональду Трампу. Але попри те, що дійсно вони мали себе якимось чином виокремити, відрізнити від Дональда Трампа, вони мало критикували насправді колишнього президента, натомість сконцентрувалися на критиці один одного. Одне із найзапальніших питань і одна із найзапальніших дискусій розвернулася, Марія, якраз навколо теми підтримки України. Нікі Гейлі, яка колись була посолкою США при ООН і губернаторкою колишньої також штату Південна Кароліна, вона ще раз наголосила, чому це абсолютно в інтересах Сполучених Штатів допомагати Україні. І чому ця допомога – це інвестиції у власну безпеку США. Давай послухаємо. Росія говорила, що коли вони захоплять Україну, Польща і країни Балтії будуть наступними. Це країни НАТО, і це штовхає Америку на війну. Тому мова про те, щоб запобігти війні. Якщо ми підтримаємо Україну, це лише 3,5% нашого оборонного бюджету. Це проамериканська волелюбна країна, і нам варто не забувати, щоб мати друга, треба і самому бути другом. Ми повинні переконатися, що підтримуємо правильних друзів. Бо якщо виграє Росія, виграє Китай. Є причина, чому тайванці хочуть, аби ми підтримали українців. Це тому, що вони знають, якщо Україна переможе, Китай не вторгнеться на Тайвань. Йдеться про запобігання війні. Ти знаєш, Марія, натомість Рон Десантіс ще раз підтвердив, що він притримується більш скептичної версії, більш скептичного варіанту. Він говорить про те, що треба якомога швидше завершити війну, тому що занадто багато життів вже покладено. Але він говорить про те, що це має відбутися без фінансової підтримки Сполучених Штатів. Давай послухаємо. Я підтримував політику Трампа щодо Росії і України. Вона була успішною, а от політика Байдена – ні. А Нікі Гейлі – це практично копія Байдена. Це безстрокове зобов'язання. Вони хочуть ще 100 мільярдів доларів. Вони не скажуть вам, коли вони досягли своєї мети, і в майбутньому, можливо, знадобляться ще сотні мільярдів. Багато людей померли. Нам потрібно знайти спосіб покласти цьому край. Тому що наші пріоритети національної безпеки – це, безумовно, кордон. А такі люди, як Нікі Гейлі, більше піклуються про кордон України, ніж про наш власний південний кордон. І це неправильно. А Юлю, інший висуванець Кріс Крісті напередодні оголосив, що виходить із перегонів. Як це взагалі може вплинути на динаміку виборів загалом? Це хороше питання, Марія. Насправді, Кріс Крісті, його закликали вже не один місяць залишити кампанію, тому що він все ж таки дуже великий відрив між ним і між лідером перегонів Дональдом Трампом. Кріс Крісті, ми знаємо, дуже відомий своєю чіткою позицією і підтримкою України, але також дуже послідовною критикою Дональда Трампа. І напередодні, коли він оголошував про завершення своєї кампанії, він ще раз застеріг американців від голосування за Дональда Трампа, і він сказав, що чекатиме, власне, на Америку, якщо Дональд Трамп знову стане президентом. Якщо ми говоримо про те, як його завершення перегонів може вплинути на кампанію, то оглядачі звертають увагу на те, що його позиції найбільш подібні до позиції Нікі Гейлі. Тому потенційно, кажуть, частина його виборців може перейти до Нікі Гейлі. Однак, знову ж таки, зараз дуже великий розрив між нею і Дональдом Трампом. Юлія, ну і останнє питання, коротко, скажи, будь ласка, ти висвітлюватимеш так звані кокуси республіканців у штаті Айова, розкажи, що це за процес?
А війно відбувається в понеділок. В понеділок республіканська партія в Айові буде голосувати на цих кокусах партійних виборах, тобто має прийти і визначитися зі своїм кандидатом. І зараз ми знаємо, що знову ж таки, чого варто очікувати. Це варто очікувати, якою ж власне буде результат. Яким буде результат? Чи зможе Нікі Гейлі наблизитися до чинного лідера перегонів? Зараз ми знаємо, що Дональд Трамп має відрив у понад 30%, але знову ж таки, зважаючи на те, що скорочується кількість кандидатів, можливо, все ж таки зменшиться розрив. Ми знаємо, що у Нікі Гейлі трошки кращі прогнози в Нью-Гемпширі і в Південній Кароліні. І вже наприкінці лютого, Марія, будемо мати кращу картинку і розуміти, чи хтось із кандидатів зможе скласти реальну конкуренцію Дональду Трампу. Дякую, Юлі, що так пильно стежиш і детально пояснюєш тему президентських виборів у США. Це була Юлія Ярмоленко. А у суді Нью-Йорка пройшли заключні слухання позову проти екс-президента США Дональда Трампа. Йому загрожує штраф у 370 мільйонів доларів та заборона бізнес-діяльності у Нью-Йорку. Про те, як ця справа може вплинути на президентські перегони, поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленко. Олексію, привіт. Розкажи, будь ласка, Дональд Трамп сьогодні був присутній у залі. Що він казав, чи робив він якісь там заяви? Вітаю, Марія. Насправді тут важливо згадати все, що відбулося вчора. Важливо згадати те, що Дональд Трамп не був присутній, так як казала наша колега Юлія Ярмоленко, не був присутній під час дебатів. Натомість він був присутній під час таунхолу каналу Fox News. І от під час цього таунхолу він адресував і всі ці кримінальні провадження, які відкриті проти нього. Він сказав, що це все полювання на відьом вже у класичній манері. І також сказав, що коли він буде, за його словами, президентом, він не буде диктатором та не буде переслідувати своїх політичних опонентів. А також він згадав і про Україну, і про Ізраїль. Він згадав, що якби він був президентом зараз, то в Україні не було б війни, то Росія не напала б на Україну, і також не було б війни в Ізраїлі. Також він прокоментував взагалі зовнішню політику та питання НАТО. Його запитали про його ставлення до НАТО. Він сказав, що відповідно Сполучені Штати забагато роблять внеску в НАТО, і саме завдяки політиці Дональда Трампа інші країни-союзники США по НАТО можуть робити те, що вони роблять у допомозі Україні. Пропоную послухати цитату самого Дональда Трампа. НАТО використовувало нашу країну. Вони використовували нас у військовому захисті. З 28 країн лише 8 країн робили повний внесок у НАТО. Ми платили різницю. Я підійшов до них і кажу: якщо ви не заплатите, ми не будемо вас захищати. І вони сказали: ви серйозно говорите? Я кажу: так. Наступного дня мільярди доларів вливались у НАТО. Причина, чому вони зараз мають гроші, щоб робити те, що вони зараз роблять, допомагаючи Україні, полягає в тому, що я ці гроші дістав. Тож це мир через силу.